Директор середньої загальноосвітньої школи номер 62 розповіла, що головна мета – показати дітям, що таке соборність, єднання і командна робота. Справа в тому, що навіть дорослі, навіть батьки, коли ми говоримо про соборність, вони кажуть, ми не знаємо, що це таке. Тому і вирішили, щоб діти якомога краще дізнали, що таке соборність. У квесті взяли участь 8 команд, по 8 учнів у кожній, із 8 шкіл міста. На дітей тут чекало 8 станцій, на яких учні повинні були показати свої знання української культури, історії, кулінарії тощо. Ми зібралися найкращих учнів, ну, можливо, не найкращих. Ми впевнені, що ми отримаємо перемогу. Перша була спортивна естафета, потрібно було зробити танець за 7 хвилин. Встигли пройти квести, заспівати і відповісти на питання. Непогано, не складні, ми поки впоралися на 5. Ці квести, які ми пройшли. Ми знаємо, що це учні 7 класу, і саме за програмою 7 класу ми задавали запитання, але вони є і за 6, тобто не більше, ніж за 7 клас. Ну, діти були дуже гарно відповідали, на всі запитання відповіли вірно, дали вірні відповіді. Ми, звичайно, запитали і про гімн, тому що свято таке, і літературні запитання, в основному, за програмою. Через деякий час святковий квест довелося припинити. Шкільний охоронець виявив біля головного входу підозрілий пакет. На рятувальників швидку і правоохоронців не довелося чекати довго. Я вийшов, минут 40 назад він стоїть. Пакет. А Бог він що там, не знаю, навіть без поняття. Я ж не знаю, я вроді так раз, а мені кажуть, не трогай, не трогай. І все, я вийшов. Та я дітвору вже не підпускав сюди взагалі, я стояв вже тут взагалі. Там дітвора збиралися ті, а я їх відганяв. Візуально поки що, ну, можна сказати, що там тільки коробка, приблизно розміром, як сподобує. Поки що це все, що можна сказати, що ніхто не осматривав. Близько. Ну, разумеется, руками туда тоже никто не лез для того, чтобы дать какую-то более детальную информацию. Сейчас бригада МЧС уточняет этот вопрос, что они будут делать по этому вопросу. Еще пока я вам не могу дать ответ на этот вопрос. Вибухотехніки спілкуватися на камеру відмовилися. Єдине, що повідомили, в пакеті виявили якесь приладдя. Вибухонебезпечних речовин не було. Коробку відкрили. Все нормально, муляж. Капія, ну це все не взяли, не знаєте, ну це ужас такий. Цей випадок не зіпсував настрою учасникам квесту. Навпаки, додав грі реалістичності. Тож захід продовжився. Кирило Бережний, Олександр Вернигоров. Новини 9 каналу.